Протестувальники Гонконгу добилися перемовин із владою. Це уперше за 4 тижні. Там з'явилася надія на вирішення політичної кризи. Чим живуть революціонери і чого вимагають? Світлана Чернецька із Гонконга. Різнобарвне наметове містечко живе своїм життям просто у центрі Гонконгу. Вдень тут тихо і спокійно. Хтось слухає полум'яні промови протестувальників, хтось ховається у затінку від палючого сонця. Багато тих, хто сидить над домашнім завданням. Студенти – це основа протестного руху. На пари бігають по черзі. Інколи дуже втомлюєшся ночувати тут, а потім в університет. Тому часто я йду спати додому, але тоді в наметі залишається моя подруга. Ми міняємося. Що ближче вечір, людей більше. Підтримати молодь приходить багато старших людей. Щоночі на площі чергує кілька сотень протестувальників. Саме вночі на гонконгському майдані зазвичай трапляються найгарячіші події. Вдень студенти намагаються надто перечити поліцейським, тож правоохоронці час від часу розбирають барикади, які, на їхню думку, найбільше заважають руху транспорту. Але вночі протестувальники намагаються відвоювати втрачені території. Виникають сутички, які нерідко закінчуються масовими затриманнями. А також синцями та навіть переломами. У мене розсічена голова, це пройшовся кийком поліцейський. Ви ж самі бачили, ми не агресивні, просто ховаємося за своїми парасольками, а правоохоронці стають неадекватними. Утім, такі випадки поодинокі. Навіть у найемоційніші моменти знаходяться люди з холодними головами, які розбороняють поліцію та протестувальників. Революція парасольок, які її вже охрестили в народі, триває майже місяць. Молодь вимагає у влади демократичних виборів очільника Гонконгу, а не таких, які Китай пропонує зараз. Там збираються самі обирати найбільш підходящі кандидатури, а жителям залишиться вибрати одного з трьох запропонованих зверху. Та, схоже, події кількох останніх ночей все-таки змусили владу піти на переговори. Ми пропонуємо перемовини, але це не означає, що ми закриємо очі на захоплені протестувальниками території. Очищення центру міста від барикад неминуче. Переговори студентів та влади відбудуться завтра по обіді. Найімовірніше, сьогоднішня ніч мине спокійно. Принаймні до цього повстанців закликають лідери протестного руху, щоб не втратити можливість вирішити політичну кризу. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини телеканал Інтер із Гонконга, Китай.